З нагоди відзначення 77-ї річниці з дня подвигу Героя Радянського Союзу Григорія Кагамлика проведено низку заходів. Покладання квітів до пам'ятника героя в селі Слободопетрівка. Національно-патріотична виховна година у Слободопетрівській ЗОШ перших-третіх ступенів. Мітинг біля пам'ятника в місті Гребінка. В бібліотечних закладах Гребінківської ОТГ проведено книжково-ілюстративні виставки та інформаційні години. В Народному краєзнавчому музеї проведено тематичні екскурсії. З нагоди вшанування пам'яті героя Григорія Сергійовича Кагамлика в Тарасівській ЗОШ перших-третіх ступенів проведено загальношкільні змагання зі стрільби нематичної зброї серед старшокласників. Призерами змагань стали Анатолій Іванов – перше місце, Тетяна Горкун – друге місце, Дмитро Шпідько – третє місце. Змагання провів учитель захисту вітчизни. 9 лютого минає 77 років з дня подвигу нашого земляка Григорія Кагамлика, який народився і виріс в селі Слободопетрівці. А в вересні 1941 року пішов добровольцем на фронт. Воював на Західному, Брянському та Центральному фронтах. 19-річним юнаком був командиром відділення роти 47-го стрілецького полка 15-ї стрілецької дивізії 13-ї армії. Не шкодуючи життя, він разом зі своїми бійцями утримав позицію біля села Друге Нікольське на Курській Дузі, відбивши атаку ворожих тигрів, отримавши поранення в голову. Продовжував косити фашистів з кулемета. Третє поранення командира було смертельним. Коли однополчани остаточно відбили всі атаки ворога, в гімнастерці Кагамлика знайшли комсомольський квиток з надписом «Помру, але не відступлю ні кроку назад. Клянуся своєю кров'ю. Сержант Кагамлик». Свою клятву він виконав. Подвиг Кагамлика житиме у віках, викликатиме велику шану всіх наступних поколінь людства.